В урочищі «Чорна ріка» на Міжгірщині існував єдиний у Європі музей лісосплаву. Таких музеїв у світі лише два – в Україні та Канаді. Музей лісу і сплаву знайомить із знаряддям праці лісорубів та бокорошів. Лісосплав у Карпатах – це така особлива, самобутня сторінка історії нашого краю, і вона манить багатьох туристів. І, зрештою, музей лісосплаву, який був тут відкритий у 1973 році, він був таким особливим осередком, куди тягнулися туристи на той час фактично з усього Радянського Союзу. Інтерес у туристів до музею та його експонатів є і зараз. Музей лісосплаву зазнав значних пошкоджень під час катастрофічних паводків 1998 та 2001 років. Дамба, що розташовувалася у цьому ж районі, була знищена повністю. І от кілька років тому його вирішили відновити. Проектна кошторисна документація зроблена у 2017 році. І проект пройшов експертизу. Загальна сума 53,1 мільйона гривень. Тоді проект затвердили і вже на початку 2018 року почали будівництво. Тоді використали 28,1 мільйона гривень із виділеного бюджету. У зв'язку з тим, що кошторис було розроблено у 2017 році, там середня заробітна плата була на той час і укладено у кошторис 3,5 тисячі. А на кінець 2018 року у нас вже пішла зарплата 9,8 тисяч місячна зарплата, і треба було переробляти перерахунок кошторису. Наразі кошторисну документацію переробили і здали проект на експертизу. Новим проектом кошторис передбачено у розмірі близько 65 мільйонів гривень. 40% зроблено греблі. Побудовано, отут берегоукріплення, з одної сторони і з другої сторони берегоукріплення і зверху. Ну, 70% берегоукріплення. А в основному проєкт, якщо так брати, то десь на 41%. Осталося 60%. А завершити роботи планують вже до кінця 2021 року.